Так, всем привет. Находюсь в Финляндии. Зустрів лісі ось таких Hyundai русский C521. Номер 178 регіон. ХН. А спереді Opel на фінських номерах. Тут вже, видать, хлопці шукають брусніку. Дорога тут не ахті. Почесав трошки на тому місці, переїжджаю на друге місто. Зараз вийде на трасу. Зараз у нас вже начало другого. Начесав я 5. З хвостиком ящиків. Об'їжджаю ще, поки ті міста, що знаю, а потім вже будемо щось шукати по лісі, бродить нове. Ось такі тут лісові дороги в Фінляндії. Піщанка, жорстко присипане. Вони повернули наліву в сторону Йонгсу, а я повертаю направо в сторону Савонліни. Там он заправка Нести. В общем, їдемо далі шукати ягоду. Всім пока, всім удачі. Зараз тут буде К-маркет зліва, магазинчик. Каупа написано було. Робе не спів з 8 до 16, по-моєму. Сліва ось він буде. Ось він магазин цей. А ми їдемо далі. Всім пока!